У нас, я думаю, що багато вже хто знає, чує і бачив на різних сайтах, і у нас, можливо, на сторінці Фейсбуку та у Мінветеранів, що дуже довгий час ведеться робота над Є-ветераном та над єдиним державним реєстром ветеранів війни. Тобто це реєстр, де є всі ветерани війни і їхні дані, скажімо так, і у зв'язку з діджиталізацією, до якої ми всі прагнемо і все інше, це спростить певну паперову роботу, бюрократію і все інше. Тобто ми будемо все бачити, це дуже, ну, в плані ми, бенефіціари, міністерство буде все бачити, інформацію про себе, користуватися послугами і все інше. Проблема в тому, що питання створення єдиного державного реєстру ветеранів війни, скажімо так, дуже сильно застряло на етапі його реалізації, створення і все інше. А на фоні останнього місяця, як у нас відбуваються хакерські атаки, є певні загрози щодо того, що продукт, який виробить одна компанія, яка вже нам показала досвід, що її дуже легко зламати, ті продукти, які вона робила, ставить під загрозу на даному етапі необхідність цього єдиного державного реєстру ветеранів війни. Тим паче, це всі люди, які безпосередньо брали участь в захисті країни. Так, також на фоні ще повномасштабного вторгнення, про яке зараз всі комунікують, злив індивідуальних, персональних даних військовослужбовців, ветеранів. Ну, тобто, це дуже небезпечно, це прям от... Це дійсно загроза, певно. А якщо ми говоримо про ветеранів, то вони спочатку звертаються там до вас для того, щоб ви донесли якісь меседжі в Мінветеранів. Чи вони йдуть до Мінветеранів, потім там, якщо, наприклад, не можуть щось зробити, потім вже тільки вертаються до вас? Тут буває декілька шляхів, тобто коли як називаємо цю ситуацію, так, тому що зазвичай ми при зустрічах комунікуємо з ветеранською спільнотою, а відносно їхньої проблематики вони нам передають її або звертаються на електронну пошту, на Фейсбуці нам пишуть, навіть в коментарях іноді розбираємося. Буває ситуація, коли звертаються до Мінветеранів, не отримують певного фідбеку, так буває, вони приходять до нас і ми далі продовжуємо, скажімо так, від їхнього імені вирішувати певні проблеми і комунікувати. Тобто, дійсно, у нас є певна проблема з міністерством, те, що погана дуже комунікація або повна її відсутність. Тобто, не до кінця розкрили тему для ветеранської спільноти. Забули проінформувати, або заднім числом виставили певні документи на сайті. Ну, тобто, якось так воно все іноді відбувається, що ти розумієш, що це не со зла, як то кажуть, а просто от якісь чи то технічні моменти, чи просто людський фактор, який погано потім відіграється на репутації самого міністерства. Тобто, ніхто не хоче зашкодити міністерство, всі хочуть підсилити це міністерство, бо воно має бути одною в точку входу і вирішувати всі проблеми, а не те, що звернулися Мінветеранів, типу, там, повний ігнор або якесь незрозуміле пояснення, і сам бенефіціар, ветеран або хтось інший, там, наприклад, представники родин загиблих, там, ідуть в інше міністерство, виясняють, що як, ну, і починається певний хаос. Тобто, треба налагоджувати цю систему, і громадська рада якраз виступає тим, ну, те, що говорилося, не просто буфером, а зазною ланкою між всіма, щоб, от коли така відбувається ситуація, щоб ми могли пояснити. От, до речі, я знаю, що ти... Два роки назад, чи рік назад, здається? 2019-му, так. Ну, два роки назад працювала в Міністерстві ветеранів. Як тобі краще вдається взагалі допомагати ветеранам? Коли ти в системі, чи коли ти, ну, умовно поза системою? Мені дуже зараз важко з цим порівнювати, тому що коли я працювала в Міністерстві справах ветеранів, у нас дуже багато різних зустрічей було з ветеранською спільнотою, прямо в тих кабінетах. Я пам'ятаю, як будь-хто міг до нас зайти, неважливо, обідня, перерва, не обідня, просто заходили, розказували про свою проблематику, ми там кликали відповідних людей, які працюють в міністерстві, їх забирали, або на працювання над законопроектом. Тобто у нас, моя каденція, скажімо так, була дуже короткою, півроку, тому що потім певне принципові питання стали, чому ми пішли. От, але воно якось дуже все інтенсивно. А зараз я спостерігаю, що якось дуже, згідно звітів Мінветеранів, як з моїм порівнянням, що дуже така пасивна діяльність. Тобто іноді це виглядає, як ми щось зробили, але без показників якості роботи і без конкретики, що саме зробили. Просто надали послуги. Які послуги? Як, наскільки це допомогло? Що, який результат? Тобто, такої конкретики не вистачає для розуміння ефективності цього міністерства. І приходиться питати запит.